Київ теж. Район метро Дарниця. Розсаджують чахотки, не доглядають. Це така культура Києва. Бачите? Де-не-де, але взагалі ніде не дивляться. Зараз перейду на проспект Верховної Ради, мені цікаво. От старі, дивіться, старі насадження. От чому старі насадження ростуть? От. Дивіться, там всередині двору, не хочу заходити. Там рай, там зайдеш, рай. А тут спека. От трошки зайду, покажу вам. Бачите, старі насадження. Шовковиці. Щось на глядічою похоже. Все росте, дивіться, як гарно. Внутрішній дворик. Глядічія, вон глядічія росте. Досить дивно для... Але все росте. Отакий Київ. На вулиці Будівельників, це між приблизно Ленінградською площею і метро... Трударниця. Багато глядічей. І виглядають вони прекрасно, я вам скажу. Прекрасно. Вони домінують тут. От що цікаво, глядічі є. Це таке американське дерево, яке розповсюджено на півдні. Прекрасно себе почувається в Києві. І виглядає домінантним. Проспект Верховної Ради. Що скажу? Як не було його тут рік, два, три, чотири назад, так і немає. Висадили це в минулому році, здається. А може і ні. Але доглядати не доглядається точно. Все замизгане. От, бачите, ця черешня починає сохнути. Ой, руки повідрубувати цим садільщикам, придільщикам. Тут все має рости, ну це Україна. Якщо тут не росте, то де ж воно рости буде? Але не можуть вирости. Це взагалі. Люди, я не знаю, в Фінляндії вирощують, там в Пітері, там чуть ли не в Мурманську. А це от Київ, тут прекрасний клімат, вода. І дивіться, пустирі повирубували, повинищували, ніхто не доглядує. Садять його, дивіться, необрізаним, здоровим. Ну, от таке, таке враження, що керують дебіли. Ну, так воно і є, по факту. Повирубували щось так. Керують дебіли, я вам скажу. Щоб виростити ліс, за ним потрібно доглядати. А так просто кинути і закопати, закопати гроші. Ці патики купили по 5 тисяч гривень. І більше половина з них пропаде. Катальпа бігонія лисна. Висоту десь до 12 метрів. Гарно цвіте вона. Виглядає так собі. Досить достойно. Ну то посадили, дивіться, комуняки, скажімо так. І мали розум. Вона і виглядає нормально, і затіняє. Отак. Бачите, як сохне. Оцей крупномір наполовину вже висох. Слідуючий, бачите? Отак. Патики. Черговий патик. Патик на патику.